Недорогі джерела живлення були і залишаються досить затребуваними, бо вони точно здатні потягнути будь-яку систему без дискретної графіки, а при створенні порівняно недорогих ігрових збірок зазвичай дозволяють зекономити на користь більш потужних процесорів та відеокарт. Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Підписуйтеся! В обох випадках в пригоді стануть недорогі 500-ватники на зразок Вінга VPS-500P V2, зарекомендовані 1549 гривень, тобто приблизно $40. І звісно ж, це не найдешевший пристрій такої потужності. Адже ми розуміємо, що здешевлення не має меж. А от вимоги до якості мають. Так от, наскільки ж даний пристрій їм відповідає? Давайте дізнаємося. Та почнемо традиційно зі специфікації. Що тішить в упаковках продуктів Вінга, то це їх українська локалізація. Щоправда, якість перекладу місцями викликає усмішку. В комплект поклали все необхідне для встановлення та підключення блоку живлення. Кабель живлення, кріпильні гвинти та пару одноразових стяжок. Що ж до екстер'єру, то пристрій отримав цілком типовий чорний матовий корпус і решітку типу гриль. Розміри Вінга VPS-500P V2 також не принесли сюрпризів. Маємо звичні для ATX джерела 140 на 150 на 86 мм. 120-мм вентилятор дещо зміщений відносно центру. Він розташований подалі від кабелів живлення і ближче до елементів вузла APFC. На місці знаходиться і гарантійна пломба терміном дії 3 роки. Тильна наклейка поряд з вимикачем та роз'ємом живлення застерігає про підтримку лише мереж з напругою 220 вольт. У той же час боковина містить й інші електротехнічні відомості. Серед них наявність каналу плюс 12 вольт потужністю 480 Вт, що чимало як для бюджетного рішення. З іншого боку, для молодших ліній плюс 3,3 і плюс 5 вольт виділено лише 65 Вт. Поки це найменше значення, яке ми зустрічали. Тож буде цікаво побачити, чи вистачатиме його на практиці. А ще тут є білий сертифікат енергоефективності 80+, щоправда лише для вже згаданих мереж 230 вольт. Тепер поговоримо про кабелі. Всі вони круглі і поміщені в нейлонове оплетення, а у місці їх контакту з корпусом встановлене пластикове кільце. До речі, всі провідники мають однаковий калібр – 18AWG. Основні конектори оживлення представлені 20+4 контактним ATX та одним 4+4 контактним ATX12V. А для під'єднання відеокарт передбачена пара 6+2 контактних PCIe. Всього тут 9 периферійних роз'ємів, по 4 SATA та PATA, а також вічноживий FDD. В цілому такий набір можна назвати мінімально достатнім, хоча й доведеться бути уважним при виборі материнської плати. А от на довжині кабелів помітно зекономили. Тому непомітно укласти їх позаду піддона повнорозмірного корпусу навряд чи вдасться. Після зовнішнього огляду прийшов час дізнатися про внутрішню начинку. Для активного охолодження використовується 120-мм вентилятор. Через знімний двоконтактний конектор він споживає усього 1,8 Вт, а в його основі, судячи з літери S у назві, лежить бюджетна втулка. Максимальна швидкість вказана на рівні 1800 обертів на хвилину. Отже, вертушка навряд чи створюватиме дискомфортний шум. Також система охолодження включає в себе пару радіаторів, по одному на елементах первинного та вторинного кола. На вхідному фільтрі не економили, через що довелося додати дочірню плату біля вхідного роз'єму. Загалом тут є необхідний набір з X та Y конденсаторів, пари котушок і навіть варистора. Трішки далі розташована діодна збірка GBU-1006, розрахована на струм до 10 ампер. Перед нами пристрій для мереж 230 вольт, тому потреби у додатковому її охолодженні немає. А от продовгастий радіатор по сусідству містить на собі польовик та діод шотки модуля APFC. З іншого ж боку, на ньому зафіксована пара ключів первинного перетворювача. Звісно, є тут і дросель активного коректора потужності, а приємним бонусом стала наявність терморезистора для захисту від високих пускових струмів.
Але найбільше нас цікавить вхідний конденсатор. У даному випадку це високотемпературне рішення від китайської Cheng X ємністю 270 мікрофарад. Такий собі мінімум для 500-ватника. В числі силових елементів первинного та вторинного кола ми зустріли польові транзистори від китайської компанії Wild Goose Semiconductor. Що ж до компонування Vinga VPS 500P-V2, то перед нами звична для бюджетних рішень групова стабілізація зі спільним дроселем для каналів плюс 12 і плюс 5 вольт та окремим для плюс 3,3 вольта. Поруч у вузлі фільтрації розпаяні високотемпературні китайські електроліти Cheng X. А от тайванських конденсаторів, про які згадувалося виробником на коробці, ми тут так і не знайшли. І останній компонент, про який хотілося б згадати, це мікросхема SC3805J. Згідно з даташитом, це водночас і PFC та SIM-контролер, і супервізор. Так, з її допомогою були реалізовані наступні види захистів. Звісно ж, захистів від перегрівання та перевищення струму кожного каналу в даного бюджетника немає. Проте необхідний мінімум на місці, що вже потішає. Тепер час подивитися, як все це поводить себе в роботі. І почнемо ми з КНХ-тестів. Нагадаємо, стандарт ATX12V передбачає допустимі відхилення напруг для всіх ліній живлення плюс-мінус 5% від їх номіналу. Зрештою, під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. Молодші канали плюс 3,3 і плюс 5 вольт вписалися навіть у більш вузькі рамки – плюс-мінус 3%. А от на найбільш навантаженій лінії плюс 12 вольт значення напруг підібралися до верхньої допустимої межі. Для стандарту ATX12V передбачені такі допустимі норми, що стосуються рівня пульсацій. Так от, з пульсаціями також все в порядку. На двох молодших каналах вони не перевищували 50 мВ, а на плюс 12 вольтах в поодиноких випадках досягали максимум 75 мВ. Переходимо до стану чергової лінії живлення. Вона повністю повторює результати каналу плюс 5 вольт. Від плюс 1 до плюс 3%. Все в допустимих межах плюс-мінус 5%. Не під Wi-Fi модуль APFC. При споживаній потужності в 300 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9, а максимальне значення було на рівні 0,94. Це дещо нижче значення, ніж ми звикли бачити зазвичай, що може бути пов'язано із застосуванням у відповідному модулі одного транзистора замість двох. Переходимо до енергоефективності. Наш тест підтвердив, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні для білого сертифіката 82, 85 і 82% відповідно. Тепер про охолодження. До навантаження 240 Вт, а це 48% від номіналу, вентилятор працює дуже тихо, зі швидкістю 800 обертів на хвилину. Далі даний показник різко зростає до 1670 обертів, а шум дорівнює нижчого за середній і тримається на ньому незалежно від навантаження. З одного боку, такий режим налаштування СО приємний для вух користувача. З іншого ж, після 15-хвилинного тестування БЖ під 450-ваттним навантаженням, головний трансформатор помітно нагрівся – до 96 градусів. Тому при довготривалому навантаженні на блок живлення ми радимо обмежитися значеннями у 400 Вт. Ну і фінальним штрихом є випробовування на реальній, досить потужній системі. Для її побудови ми використали 12-ядерний, 24-потоковий Ryzen 9 7900X та 160-ваттну GeForce RTX 4060 Ti. У результаті вимірювань були отримані такі значення. Хоча в тестованому блоці живлення використовується групова стабілізація напруг, але просідання їх нижче номіналу не було. Причина цього досить проста. Показники лінії плюс 12 вольт з самого початку завищені. Напруга каналу плюс 5 вольт у той же час закономірно підросла, але знову ж усе в межах норми.
І оскільки піддослідний без проблем заживив Ryzen 9 7900X з RTX 4060 Ti, то й системами на зразок Core i5 13400F чи Ryzen 5 7600 плюс RTX 4060 Ti чи RX 7600 проблем тим більше не буде. Звісно ж, від джерела живлення вартістю близько $40 не слід очікувати надто багато. Проте Vinga VPS 500P V2 зміг витягти досить потужну систему на основі 12-ядерного процесора та 160-ваттної відеокарти. Просідань напруг нижче номіналу при цьому не було. Та й при інших навантаженнях вони залишалися в межах норми. А для рішення з груповою стабілізацією це дуже хороші показники. Однак не все так позитивно. При тривалому 450-ваттному навантаженні головний трансформатор джерела помітно нагрівається. Тому на практиці ми б радили обмежитися системою із загальним споживанням до 400 Вт. Звісно ж, невелика вартість відбилася і на внутрішньому наповненні цього блока живлення. Так, хоча всі необхідні вузли та елементи на своїх місцях, повсюдно розпаяні китайські електроліти, вентилятор оснований на простому підшипнику ковзання, а кабелі вийшли надто короткими для їх прихованого укладання, щонайменше у корпусах звичайних габаритів. З іншого боку, це характерно для більшості блоків живлення даного цінового діапазону. Ну що, будете заощаджувати чи протестувати для вас щось потужніше та дорожче? Дякуємо за увагу, вподобайки і коментарі. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Все буде Україна!